грошей на мільйон. Получила більше, ніж ожидала. Черкащина поповнилася трьома десятками бізнесменів нового формату. Ця дорога веде зараз до нового ресторану. У цих стінах ламаються усі стереотипи про бізнес та його ведення. Тут немає жодних обмежень, лише перспективи. Всі мої строєння, антураж. Без краваток та бодай якоїсь скутості. Так захищають свої проекти перші випускники школи малого та середнього підприємництва. На їх розробку кожен витратив понад 3 тижні і мають чим похвалитися. Що хочу внедрити таку услугу, як літкотерапія, тому що я по собі замітила, що я з ними общаюся, на них смотрю, і це успокаює. І це лише частина бізнес-проекту 33-річної Тетяни. Її любов до живого вправно поєдналася з підприємництвом. 120 равликів за лічені дні перетворилися у перспективний проект. Сметологічні улітки і производство на їх на основі їх муцина крема. В дальнішим планується дійсно екоферма уліток з привлеченням к туризму людей. Свою ідею на мільйон тут втілив і 24-річний Андрій. Зазвичай солодка сприяє збільшенню ваги, а тут буде навпаки. Чоловік власноруч розробив унікальний десерт для схуднення. Та втілити його у справжній бізнес-проект йому допомогли у школі малого та середнього підприємництва. Зрозумів, що це ком'юніті, це набагато цікавіше сприймається, круті викладачі, я прийшов в школу. 30 студентів – майже місяць інтенсивної роботи з першокласними фахівцями у сфері бізнесу. У такому форматі працювали випускники унікальної школи малого та середнього підприємництва. Це спільний проект Черкаської ОДА, Агенції регіонального розвитку та фонду Василя Хмельницького. Унікальний проект допоміг досвідченим підприємцям та початківцям переформатувати своє бачення ведення бізнесу. Та головне – підсилити регіон 30 бізнесовими ідеями. Довгоочікувані сертифікати про завершення навчання вони отримують з рук владців та наставників. Тут на майбутніх підприємців покладають чималі надії. Якщо наші слухачі втілять свої проекти, то я більше ніж переконана, що ми будемо їздити відпочивати саме на Черкащину. Ваша активність, ваше бачення має змінювати і нашу область, нашу територію. Сьогодні оце ви розпочинаєте, даєте старт на Черкащині розвитку малого і середнього бізнесу. В новому форматі, з новими ідеями. Обласні владці переконані, саме такі бізнесмени нового формату вже за кілька років змінять життя всього регіону. Ті робочі місця, які можете створювати ви, це додана вартість, це додаткові надходження, додаткові користь для людей на теренах нашої області. Долучитися до школи малого та середнього підприємництва має змогу кожен. Уже незабаром стартує набір на прийдешній курс навчання.